У Хмельницькій області продовжує палати. Цього разу горів лісовий масив підприємства «Лісовик» поблизу Понінки. Вогонь помітили запізно, тож на час прибуття пожежників він охопив майже 5 гектарів угідь. Приборкати стихію вдалося лише за 4 години. Спільними зусиллями полум'я гасили 22 вогнеборці, працівники лісгоспу та добровольці. Також було залучено 19 одиниць спецтехніки. Завдяки цьому понад 300 гектарів лісу вдалося врятувати від знищення вогнем. Ймовірною причиною виникнення пожежі назвали необережне поводження з вогнем. Винуватці шукають. Керівництво головного управління ДСНС невпинно інформує, чому важливо дотримуватися правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відкритих територіях. На Хмельниччині, як і усій країні, виникла катастрофічна ситуація з пожежами в екосистемах. Безвідповідальність іноді просто вражає. У такий надважкий для усього людства час, коли ще й всесвітня пандемія щодня забирає життя людей, знаходяться нелюди, які продовжують свідомо спалювати суху траву. Через це горять ліси, житлові будинки і людські угіддя. Заживо згорають тварини і їхні потомства. Одним словом, шкода для екосистеми непоправна. На цій випаленій вами мертвій землі жити нашим дітям і онукам. Хлопці практично не заїжджають до частин. Подекуди уся наявна техніка і люди знаходяться на виїзді. Витрачаються тонни пального, а це колосальний людський та технічний ресурс, який важко оцінити. Дякую усім небайдужим громадянам, які на волонтерських засадах допомагають нам долати пожежі сухостою. Хто чим може? Відром води чи піску? Лопатами чи гілками? Нам надзвичайно важлива ваша підтримка.